Мы вітаємо у мера міста Києва Віталія Кличка. Ladies and gentlemen, welcome to Kiev! Головна спортивна подія весни – міжнародний турнір з футболу 6x6 Кубок мера Києва. 28, 29 та 30 травня у центрі масового футболу «Місто спорту», що на території гідропарку, зіграють збірні команди Молдови, Румунії, Грузії та України. Приходь на трибуни гідропарк-арени або дивись трансляції матчів Кубка Кличко на телеканалах «Сетанта» та «ТРК Київ». Доброго дня, друзі! В ефірі на телеканалі «Київ» програма Яна Маракана. Програма про масовий футбол нашої столиці. Також ми дуже багато порушуємо питань, пов'язаних із пляжним футболом, із сокером, який останнім часом дуже стрімко розвивається. Сьогодні гостем нашої студії є Геннадій Лунін, головний тренер команди «Клої» і за сумісництвом тренер збірної України з футболу 6x6. Доброго дня, Геннадій Володимировичу! Добрий день! Раді вітати вас у нашій студії. Для початку розкажіть про те, яким було ваше дитинство і де воно, власне, пройшло. Родился в городе Киеве в 1973 году, учился в 66-й школе и параллельно с этим пришел в футбольный клуб «Восход» и там занимался в секции футбола. Команда наша 1974 года была одна из лучших. За все года мы или второе, или третье место завоевывали. Первое место никогда не завоевывали, но был очень год сильный. А хто був вашим першим тренером? Сучков Валерій Володимирович, це був тоді, він вже покійний. Тоді дуже був хороший тренер дитячий, і він добивався з дитячими командами «Восход» дуже хороших результатів, хоча «Восход» не топ був клуб. Цікаво, що найбільшої слави ви досягли у футзалі. Чому вирішили возз'єднатися з цим різновидом футболу? Так как после окончания школы у меня была мечта поступить в университет физической культуры и спорта национальный. И когда я осуществил мечту, поступил туда, там в то время, это был 93-й год был, это я помню, начались первый чемпионат Украины, и там был отбор. И наша команда Национального университета физической культуры и спорта поехала в Славуту на первый отбор, чтобы попасть в высшую лигу. Как я помню, что я там выступил неплохо, я был нападающим, и я был молодым парнем, мне тогда было 18 или 19 лет. И я помню про себя, что там и в финале забил, мы 2-0 выиграли, и вышли в высшую лигу. Но после этого матча, что интересно, тренера, хотя я там был, наверное, второй бомбардир в команде, отправили меня в «Авангард» Монастырище. Эта команда была первой лиги.
чтобы я, как бы, наверное, научился больше, лучше играть. Или, ну, я не знаю, почему. Это их, как бы, оценка моя была. Ну, после того, как я в «Авангарде» Монастырище обратно начал забивать, и много там забивал, бомбардиром был, они мне вернули в команду, тогда уже было «Слит», «Слит Киев». И мы тогда, меня вернули молодым пацаном, и мы тогда стали чемпионом в 1994 году. Цікаво, що ви виступали за низку титулованих українських колективів у футзалі. З якими із них ви досягли найбільших висот? Ну, про «Слит» я вже говорив. «Уніспорт Будстар» був така команда. Це, взагалі-то, ця команда там починала зі второї ліги. И я один из тех, кто был с самого начала в этой команде. Кроме меня, еще я помню, дошел до высшей лиги Константин Головаха, это вратарь. Но больше ребята уже до высшей лиги не дошли, вот из этой плеяды. Но самое интересное было то, что я прошел все этапы этой команды. И когда пришел тренер Гуржеев Александр Павлович, он принял команду нашу, и он, ну, большую чистку сделал, и почему-то, как бы, меня оставил. Как бы, наверное, видел, что во мне перспективу какую-то, и оставил. И с этой командой мы сперва с ним в 2000 году заняли 6-е место, а после того, как на следующий год мы стали чемпионами Украины, это 2001 год. После того, как Будстар своим чемпионом, команда из-за финансовых возможностей распалась. И мне поступило предложение от Запорожья, с Днепроспистали. Позвонил мне Рамис Мансуров, тренер команды, и сказал о том, что мы хотим видеть тебя у нас. Я поехал на сборы, это было в Алушту тогда еще, в те времена. Ну и вроде неплохо себя проявил, и после этого они меня взяли в команду, я подписал контракт на 2 года. И 2 года я играл в этой команде, там были очень сильные игроки. Это Рамис Мансуров, это Федор Пилыпев, это Дюженко Сергей, это Роман Смирнов. И вратарь был у нас тогда Зазуля. Ну, практически все игроки сборной Украины. То есть очень сильная команда тогда была. Мы 2 раза, и 2002, и 2003 год, стали чемпионами Украины. Стали мы бронзовыми призерами чемпионата Украины. И команда выиграла еще Кубок Украины тогда еще по футзалу. Цікаво, що в сезоні 1994-1995 років ви були задіяні, увага, одразу в 2 професійних футбольних командах – «Агротехсервісі» із Сум та «Славутич». Як вам, футзалісти, вдалося потрапити у футбол? Могу більше розказати. Коли я учився в університеті, у нас было 3 сборные в национальном университете по большому футболу. У нас была 3-я сборная, 2-я сборная и 1-я. Я прошел все этапы. И когда я попал в 1-ю сборную, у нас очень много часто игр было на Банниково, на стадионе Банниково. И мы там играли там, ну, с разными университетами, и там товарищеские игры, и официальные игры. И ко мне подошел тренер «Зирки Нибас-2» и предложил ехать в «Зирку Нибас-2». То есть, как бы, Кировоград, в дубль по большому футболу. Я не отказался, то есть это я там, получается, уже был последний курс университета. Я поехал туда, в «Зирку Нибас-2». Там, наверное, полгода существовал этот дубль. Был хороший дубль. Мы, получается, жили в Кировограде, а играли за «Локомотив Знаменка». Есть какие-то такой, это была 2-я лига тогда была. И там мы, как бы, принимали все матчи. И дома мы никому не проигрывали. То есть очень хорошая команда была. Но «Зирка Нибас», главная команда, тогда вышла в высшую лигу. И этот дубль, как бы, стал бы ненужным. Они начали покупать хороших игроков. И, как бы, мы стали не у дел. И мне предложили остаться сперва в «Локомотиве Знаменка». И там был я капитаном команды. Играл в середине поля, как бы, там, под нападающими, и там я около полугода был. Но помимо этого, еще в университете нам предложили играть за «Славутич», эту команду.
Это Белая Церковь, я так понимаю. Там произошла такая история, что команда распадалась, и надо было во втором круге срочно им набрать, я так понимаю, футболистов. Они попросили, тогда был у нас тренер Первушкин, попросили его, чтобы он дал студенческую команду. И мы второй круг играли полностью за этот Славутич. И я там как бы помню, что к нам приезжали такие команды, как Ласта, да, такая команда была там. И еще другие команды приезжали там, в Белую Церковь. Мы какой-то, я не помню точно, но какой-то на стадионе где-то в селе каком-то принимали. То есть это не был городской стадион. Но мы выигрывали этих команд. То есть приезжали, да, на шикарных автобусах. Но я помню, этот ЛАЗ даже приехал, команда ЛАЗ. Мы их 3-0 выиграли. И я помню, там два мяча им забил. И после этого мне предложили ехать в Сумы. То есть, как бы, ну, я как бы думал, как бы, знаете, как мне там было все хорошо, как бы не хотелось уезжать. Но они мне сказали, ну, поедь там, помоги команде. То есть это такое. Я приехал туда. И понял, что там все печально. То есть там команда без денег, ничего нету. Там ребята просто уже доигрывали этот сезон, хоть как-то доиграть. Я просто очутился как бы не в своей обстановке. То есть у нас даже тренировки не было на нормальном поле. Мы куда-то выезжали, какие-то непонятные поля, и тренировались вообще в непонятных условиях, на каких-то полей, которые не соответствуют вообще этой команде первой лиги. Тобто ви навіть пожалкували ще за я очень сильно пожалкував, потому что я пожалел очень сильно, потому что, ну, приехать туда и тренироваться вообще на каком-то стадионе, там, где трава не растет, а на центральном стадионе только давали нам играть официальные игры. То есть как-то, ну, это было как-то, ну, неправильно, но я посмотрел. Ну, и я там недолго был, я доиграл там, там несколько игр, но я понял, что там будущего никого нет. То есть я пожалел, что я поехал. А что вас змусило повернутися у футзал? Ой, футзал. Возвратиться в футзал было как бы несложно. Я ж, когда Будстар мне приглашал, когда я был во второй лиге, я ж еще в этот период, это 98-99 год, я уехал, мне предложение поступило в Словакию. Играл в четвертой лиге, это была команда Раковицы с Раковца. Это вот такая вот команда четвертой лиги. И я уехал, там предложили мне условия, я уехал. И не только я еще, и оценка Алексей, который сейчас преподает в Национальном университете, экономическом университете, он сейчас и тренирует сборную команду. И мы вместе с ним уехали в Словакию. Мы 98-99 год, два года мы играли в Словакии, в этой команде четвертой лиги. Там был очень хороший президент, у него фирма была, занималась там тракторами и запчасти тракторов. И он нам предложил такие условия, которых, ну, нельзя было отказаться. То есть хорошие условия были на то время. И у нас стабильная была зарплата там и премии хорошие. Тоже были премии для четвертой лиги. То есть он хотел, чтобы мы усилили команду. Когда я приехал в Словакию, первая игра у нас была товарищеская. Мы посмотрели, то есть команда играет такой английский стиль какой-то, как ударили туда там вперед и все, то есть борьба какая-то. Ну, мы там тоже с ребятами говорили, сперва, ну, как бы учились разговаривать на словацком языке, начали какие-то слова понимать и все остальное. Но мы с ребятами говорили, ребят, ну, так играть нельзя, как бы, ну, у нас так не играют. То есть, ну, это длинные передачи, там, попробуй там поборись, тем более мы же там не гренадеры какие-то там здоровые такие все. Ну, после этого мы там с ними там диалог какой-то, много тренировок провели, ну, как бы, и начали уже играть совсем в другом стиле, как бы, играть уже низом больше и уже и... Провели свой стиль гри. Да, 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 мы им говорили о том, что, ну, мы играем в Украине немножко по-другому, то есть, ну, как бы так, они, ну, понятно, что они, пришлось им перестраиваться тоже под нас, и это дало какие-то результаты. То есть если мы пришли, команда там, например, там 14 или 15 команд участвовали в этом чемпионате четвертой лиги, если они шли там в зоне вылета, там 14-15, то мы их за второй круг подняли там на 6-е, на 5-е место. Это о чем-то говорит, то есть это говорит о том, что мы там как бы усилили, то есть я там забивал мячи, а Алексей, он играл как раньше, это последний защитник. То есть, ну и уже как бы и с ребятами был нормальный диалог, ребята нас понимали прекрасно.
И когда мы уже, что самое интересное, у них после игры была традиция такая, что все время два ящика пива приносили, чипсы какие-то и колбасу салями. А если когда там, например, еще какой-то больше какие-то праздники у них какие-то, они еще мадярский гуляш приносили. Это, ну, вы знаете, что это такое, как бы, и ихнюю культуру перенимали. То есть очень интересно было. Жили мы, я как помню, на базе Ширава, это возле города Михайловцы, это озера, там часто очень много туристов. И мы же жили на его базе там, и приезжали туристы, там рыбачили, и мы там смотрели так очень хорошо, нам нравилось там на этой базе жить, как бы. И у нас самое главное было то, что мы хотели тренироваться, то есть у нас скучно очень было, и тренировка нам помогала, то есть когда мы тренировались с командой, нам бы хоть каждый день хоть там тренироваться, нам бы, ну, нам очень нравилось это. А як розвивалася ваша ігрова кар'єра після повернення зі Словаччини? Там було таке, там було інтересне. Зараз от саме інтересне розкажу, що в Будстар, коли я був, там у них, вони во Львові, якийсь турнір був. А ми ж там рядом, Словакія, Львов рядом. І позвонили нам, говорять, ребят, ну приїдьте, Левицький Ростислав, це президент клубу, приедьте там, сыграйте, пожалуйста, у нас там на турнире, вы все равно как бы рядом находитесь. Ну, а что нам? Ну, там автобус там, до Львова, там немного, там, ну, сколько там, 4-5 часов, и ты уже во Львове. На межи. Да, и мы хорошо, мы приедем, отыграем. И когда я приехал туда, во Львов, мы там неплохо, там какой-то турнир был, я уже не помню, но неплохо отыграли мы там. Мне Левицкий говорит, ну, что ты там будешь в Словакии, давай приезжай сюда в Киев, у тебя будут тут хорошие условия, я тебе сделаю условия, не хуже, что там. Ну, как бы я подумал, что мне, конечно, было бы здорово, если есть такие условия. Тем более, там у него были цели и задачи играть в высшей лиге. И я видел, что у него амбиции были о том, чтобы он хотел команду сделать чемпионскую. И как, послушав его, я принял решение, как бы, уйти с команды, ну, уехать со Словакии. Забыл сказать еще, что в 95-м году по футзалу, это первый был официальный матч сборной Украины. Я ж принимал участие в этом первом матче. Тогда мы вдвоем, Тарас Шпичка и я от Слида, поехали участвовать в этом матче. Это первый официальный матч был. Это был в Минске. Я помню, что это было на базе СКА. С нами были еще такие знаменитые футболисты, как Усаковский, Роман Смирнов, Сергей Дюжев, кого-то, может, еще забыл. Кондратюк был, это вратарь тоже со Слида был. То есть там был, ну, такой сборную такую собрали со всех клубов. И выиграли 2-1. Ну, победный гол забил я, да, там. Ну, и... Это за сборной Беларуси был матч. Да, со сборной Беларуси, да, был такой матч. Это первый матч, ну, как бы у меня осталось в истории, что все-таки в первом матче участвовал. Это было круто, конечно. Что вас понукало стать тренером? Ну, надо же было когда-то завершать свою карьеру и уже понимать о том, что ты как футболист уже ничего не заработаешь, это же откровенно говоря. И надо было принимать решение о том, что хотелось, наверное, тренировать, передавать свои знания, потому что как бы много играл и немножко эти все специфику там футзала и футбола знаю, как бы, и могу передавать подрастающему поколению какие-то свои знания, то, что они, наверное, до этого не знали. У 2007 році ви очолили команду, дуже амбіційну команду Національного університету харчових технологій, навіть привели її до золота в чемпіонаті України. Розкажіть про часи, що ви їх провели в Нухті. Ну, з цього цікаво було. Поступило пропозиція працювати в університеті. Тоді завідувач Довгіч мені пропонував возглавити першу збірну команду по футзалу. Тогда там собрались очень хорошие ребята, они хотели, как я понимаю, выиграть чемпионат Украины. И там собрались ребята, которые уже до этого футзал имели представление и имели уже какие-то навыки для футзала. Он мне сказал, что вот есть такая задача со временем,
стать чемпионом Украины. Хотя до этого они даже в тройке никогда не были. То есть они никогда не выигрывали ничего, никаких медалей до этого. Ну, я увидел это все, как бы начал с ними работать. У нас тренировки были фактически каждый день. Ребята тренировались, то есть как бы получали удовольствие от тренировок. И я получал удовольствие от того, что они прибавляют. Когда был чемпионат Украины, конечно, они так, знаете, удивлялись о том, что мы выиграли там группу, мы в группе заняли там второе место в группе. Ну, вышли там в четвертьфинал, я помню, КПИ. Выиграли у КПИ с большим счетом, что-то или 8-2. И в полуфинале мы играли с Ровно. Там хорошая команда, они привезли, я так понимаю, тогда ли в первой лиге играли, там хорошую команду привезли. И мы выиграли у них там с небольшим счетом, ну там или 2-0, я не помню, что там. Ну, выиграли мы 2-0 и вышли в финал. В финале мы играли с Национальным институтом физического воспитания и спорта, там, где я когда-то учился. И в финале был очень хороший финал, он был в КПИ. У нас была ничья основное время, и я помню, что по пенальти мы выиграли. Я знаю, что помню, что победный гол забил Журба тогда. Сергей Журба. Цыпун тогда у нас стоял в воротах. То есть это, видите, те люди, которые сейчас одни из лучших в нынешнем Украине, чемпионате, да, Украины. А тогда они еще были молодые, перспективные. Ну, а сейчас они одни из лидеров команд. И мы тогда выиграли чемпионат Украины. И у нас была поездка в Польшу на чемпионат Европы. То есть за 70 лет существования НУХТА ни одна футзальная, ни футбольная команда не ездила на такие соревнования. И как бы мы сделали как бы историю, поехали в Польшу, в Вроцлав. И там принимали участие в чемпионате Европы среди студенческих команд. Ну представьте себе, непрофильный вуз. Попал там в лучшие команды, в шестерку лучших команд Европы. И плохо было, что у нас рейтинг был слабый, и мы, получается, попали в сильную группу. Но вышли из группы, мы выиграли у словенцев, потом выиграли, я уже не помню там точно команды, там заняли второе место в группе. Но у нас проблема была, что попали на испанцев. Хорошая команда, там, я так понимаю, ребята... были культивують футзал, вони, да, ще тоді, ще, да, зараз. Тоді вони були, там даже, я так понимаю, що вони привезли там почти професіональну команду хорошу. І ми проіграли в четвертьфіналі 2-1. Хоча по ігрі, ну, дуже хорошо іграли, ну, просто їм немножко повезло. Цікаво, що з деякими з гравців, що ви з ними співпрацювали в НУХТі, ви зараз продовжуєте працювати разом у команді КЛО, зокрема той самий Олександр Поліщук. І якщо ми вже перейшли до КЛО, то розкажіть, будь ласка, як ви прийшли до цієї команди? Як з'явилася ідея очолити КЛО? Ну, це не ідея, це просто мені предложили помочь Івану Юрійовичу, заслуженому мастеру спорту, який ви знаєте, да? Який виступав в «Динамо». Предложили, чтобы я возглавил эту команду, потому что, ну, и Иван Еремчук в футзале немножко как бы разбирался, ну, как бы он не сильно разбирался в футзале, а здесь в основном вот 6 на 6, тут надо в основном, чтобы больше понятия имели именно по футзалу. Ну и предложили как бы быть тренером, как бы. Я большую благодарность Стешенко Вячеславу Александровичу, это один из соучредителей КЛО, хочу передать то, что он вкладывает свои деньги, а также Гаевой Юрий Владимирович, это президент нашего клуба, тоже один из директоров КЛО, компании КЛО, которые вкладывают деньги и воспитывают эту молодежь. То есть они специально, вот как бы я вот, мы сколько говорим, они хотят, чтобы молодежь развивалась, и это для них, как бы для компании, очень большой интерес представляет. Тем более, вы же видите, эти ребята участвуют сейчас в сборной Украины. И мы не боимся молодых ребят ставить в команду сборной Украины. То есть для них это хорошая реклама. И спасибо огромное им, то, что они вкладывают деньги в молодежь. Вот это самое главное, наверное. А що вам вже вдалося виграти на чолі команди КЛО? Ну, ми вторую лігу там займали місця, там вторые, третьи. Ми постоянно в этом году ми приймали участие тоже в турнірі, зимний какой-то турнір був на ВДНХ, ми виграли там перше місце. Ну, в основному ми все время, кожен год ми
мы занимаем там, постоянно какие-то места. То есть команда не уходит с медалями, постоянно команда прогрессирует. Тем более, вы же видите, у нас собрана молодежь в основном. Это воспитанники Дюжпереможец, там, где я работаю. И молодые ребята, там, им по там, 19, 20, 21, 22 года. И мы вот на эту ставку делаем, то, что на молодежь. Продовжуючи тему тренерства вашого, пригадаємо, що у 2013 році ви працювали у тренерському штабі збірної країни з пляжного футболу, яка тоді виступала на чемпіонаті світу на Таїті. На вашу думку, що нашій тоді збірні не вдалося, щоб переступити через груповий етап Мундіалю? Да ні, команда була дуже хороша тоді і сильна команда. Наверное, где-то не везение, где-то удача отвернулась. То есть, как бы мы играли игры там вот, с тем же Ираном. Вот, важная была игра, и пропустили такой как бы необязательный гол. Там вообще ничего не предвещало. То есть по игре там мы хорошо играли. И ребята были собраны сильные. То есть, ну, бывает, знаете, как вот где-то вот не пошло. Удача не улыбнулась этой команде. Хотя я думаю, что то поколение ребят могло и быть с призами, то есть быть с медалями. А яке ваше найвище досягнення як тренера збірної України з пляжного футболу? Ну, з пляжного футболу, да, я можу сказати. Валентин Бондарь, ви, мабуть, знаєте, ми з ним ще грали проти друг друга ще в футзальні времена. Це я вже його знаю, мабуть, около 20 років. Він мені предложив совместну роботу тоді возглавить Киев Мисбуд, у нас называлась команда Дюжпереможец. И он мне предложил быть его помощником, как бы. Я, как его друг, ну, конечно, на его предложение согласился. И мы в Украинке выступали в чемпионате Украины. У нас была хорошую команду собрали. Там был Эду Суарес. Да, да, да. Там был и из Испании, да. Ну, очень хорошая команда. Там была сильная у нас команда. И ребята очень хорошо выступали. И, ну, где-то финал, наверное, вот провалили финал. Так, все игры, я считаю, прошли на хорошем уровне. И группу мы выиграли. И полуфинал особенно понравился тогда свитам. Очень хороший был полуфинал. И, ну, финал, ну, я думаю, только вот финал немножко смазал. А так, в принципе, очень хорошая команда и хорошо выступили. З Валентином Бондарем, зі своїм товаришем, ви віднедавна очолили ще збірну України з футболу 6-6, яка змагатиметься, до слова, в Кубку Кличко, який найближчим часом відбудеться у Києві. Розкажіть, будь ласка, як готується команда до цього турніру? Ну, перше, то, що спасибо большое, что меня пригласили в эту команду. Как мы готовимся? Ну, наверное, вы видели уже, что мы выезжали сейчас на две товарищеские игры с Молдовой. Взяли мы ребят молодых на перспективу посмотреть, как они будут выглядеть на фоне сборных, которые там, я так понимаю, Молдова там седьмое место на чемпионате мира там заняла, я так помню. Как она будет на этом фоне смотреться. Ну, провели какие-то свои анализы, выводы сделали. Ну, мы ребятами очень довольны. Они то, что мы хотели, они воплотили жизнь. И сейчас думаю о том, чтобы сделать команду все-таки сплав молодости и опыта. Вот сейчас будем, Валентин Бондар занимается о том, чтобы еще взять опытных игроков. И тогда я думаю, что этой команде по зубам вообще участвовать в разных различных турнирах, не только в Кубке Кличка. Кто, на вашу думку, є найголовнішим конкурентом збірної України в цьому турнірі? Ну, и мне кажется, все команды будут конкурентами, но если так разобраться, мне кажется, это все-таки Румыния, это чемпион мира, и мне кажется, вот эта команда, конечно, будет представлять большую нам угрозу. И нам надо готовиться к ней очень серьезно и тщательно. Сьогодні ми вже неодноразово згадували про те, що ви працюєте у дитячо-юнацькій школі «Переможець». Розкажіть, як воно бути юнацьким тренером? Ну, звісно, це от робота в школі, це немножко по-другому все.
Тут надо передавать знания для детей. Вы не забывайте о том, что мы еще помимо этого мы там организовываем турниры детские, помогаем детям о том, чтобы дети принимали участие в различных турнирах по пляжному футболу. Мало того, что спасибо большое Мисто Спорту, что нам дает бесплатно в аренду площадки, что мы можем спокойно тренировать детей здесь. Ну и передаем знания. То есть, ну, если футзал играет низом, то пляжный футбол в основном играет верхом. И немножко специфика другая. И по-другому строится немножко игра. Ну а так, в принципе, работа в школе интересная. Работа с детьми тоже очень много дает знаний и выводов. Команда нашої програми Яна Маракана бажає вам успіхів, натхнення та здійснення усіх мрій. А черговий випуск нашої передачі добігає свого логічного завершення. З вами був Павло Добрянський, ведучий цієї програми і головний тренер команди «Кло» і за сумісництвом тренер збірної України з футболу 6x6 Геннадій Лунін. До зустрічі в наступних ефірах. Вітаємо всіх шанувальників футболу на матчі Comfort Life Brock Business. У нас тільки сьогодні максимально цікава гра. Гра за участі лідерів. І, власне, Євгене, як вважаєш, хто сьогодні фаворит? Ну, ти знаєш, в таких матчах важко одразу визначити фаворита. Наразі Brock Business випереджає Comfort Life на 6 залікових балів. Але, по-перше, Comfort Life має ще 2 матчі в запасі. По-друге, нагадую, що у першому колі Comfort Life більш ніж впевнено здолав Brock Business з рахунком 6-2. Тому сьогодні я дійсно очікую цікаву гру двох лідерів, коли зустрічаються команди-фаворити ліги. Завжди цікава гра. І Brock Business у помаранчево-синіх кольорах четвертий. Лунає свисток арбітра, друзі, гра розпочалася. Олександре представляє страхову компанію Brock Business одноіменно. Зараз моменти 1-0, будь ласка, Віктор Цой. Він завжди кричить «Вамос», коли забиває м'ячі у ворота суперників. І цей випадок саме такий. 1-0, Олександре, пройшло, я побачив по нашому секундоміру 64 секунди. Прекрасно. Цікава історія, така різниця. Ух, і Артем Ілічов, да? На 10-й хвилині матчу Артем Ілічов відзначається забитим голом. Ти знаєш, молодчина. Пішов до кінця, здавалося, що м'яч вже йде за межі ігрового поля, а Ілічов його зміг дістати і головою, протихід, так би мовити, Тарасу Коваленко, пробити, ну, більярдним ударом. Дальній кут, і таким чином на 10-й хвилині матчу Brock Business рахунок зрівняє завдяки результативному удару Артему Ілічова. Ну що ж, тим цікавіше, правда, Олександр буде? Прекрасний гол від Ілічова, зараз показав свій. Ну я бачу, що він дуже активно так розминається на боковій лінії поля, Іван Галузький, тож зовсім скоро він дійсно вийде на гру. Степаненко віддав, ти бачиш, яку передачу? Степаненко віддав на Костянову, Вадим в один дотик на 14-й, на початку 14-ї хвилини матчу, виводить вже Brock Business вперед. Це геніальна передача, геніальна просто передача і відмінний результативний, навіть не удар, а рух від Вадима Костянового 18-го. Сергій Василько поруч зі мною, гравець команди Comfort Life. Зараз твоя команда, Сергію, поступається. З чим пов'язаний такий результат у першому таймі? Ну, и начали очень хорошо, было два момента, с них один только реализовали, и как-то сразу, я не знаю, или расслабились, или чуть-чуть задохнулись, наверное, и пропустили две контратаки. Ну, надеюсь, сейчас тренер несет коррективы, и дожмем, и получим позитивный результат для нашей команды. У першому колі дуже також дуже цікавий був поєдинок, тоді рахунок був взагалі 6-2. Чи можна ось сказати, що цей поєдинок, який зараз відбувається у місті спорту, є... Ну, в більшій мірі визначальним у плані чемпіонської гонки. Да, нам тренер в розвивалці сказав, що це гра за перше місце, як такий міні-фінал, і від цієї гри буде залежати чемпіонство десь на процентів 70-80. Так що я сподіваюся, що зараз внесемо корективи і тренер скаже на ті качества, які можна використовувати в цій команді. Я нагадаю, що Comfort Life пропустився. Та зараз забиває! Забиває Мельник Андрій. Ну, такий курйозний гол. Не влучив по м'ячу, будемо відверті. Але м'яч опиняється у сітці. Ну, так буває.
бачиш, трішки пощастило Comfort Life, але з іншого боку, давай будемо відверті. Comfort Life на цей гол другий награв, та команда доволі часто загрожувала воротам Максима Максименка. І зараз навіть у такій ситуації, але все одно забила свій м'яч. Отже, 2-2, друзі. У другому швидкі м'яч для будівельників. Тут Брок Бізнес, можна сказати, що не робить жодних висновків. Абсолютно. Мельник з лівої забиває. 3-2. Comfort Life виходить вперед. Ну, зараз вже гол схожий на гол від Андрія Мельника. Прекрасно це зробив. І ситуація для Брок Бізнесу вже знову треба відіграватись. Дуже високу індивідуальну майстерність Андрій Мельник продемонстрував. Цей молодий, але вже досвідчений в той же час виконавець, зіграв дуже швидко і дуже, мені здається, неочікувано для захисника команди Брок Бізнес. Нічого опасне пройшов, і контрвипад для Comfort Life. Заєць, той Віктор забиває. 4-2. 4-2 на користь команди Comfort Life. Ну що ж, у нас сьогодні, по-перше, два дублі вже у команди Comfort Life. Віктор Цой також забиває два м'ячі. Тепер він, до речі, якщо я не помиляюся, одноосібно є лідером бомбардирської гонки Ліги 1. Тому, власне кажучи, це такий невеличкий приємний бонус для нього. Степаненко пробуває повз ворота. Увага, весь акцент на футбол, все добре. Максименко, можна бити, стріляє Максим, і рикошет. Підступний рикошет Віталія Гавроленка. І зараз Стриж Євген підключається до атаки. Стриж пробиває низом, Коваленко. Ну що ж, друзі, тільки що завершився матч між командами Comfort Life і Брок Бізнес. Comfort Life здобув перемогу 4-2. Олександр, мені здається, що ця перемога була здобута в тому числі завдяки відмінному початку другого тайму. Так, три м'ячі Comfort Life. Цікаво. Голи в швидкі в першій половині матчу та швидкі в таймі другому стали вирішальними. Після перерви класно вийшов матч Андрій Мельник, вистріляв дублем і, по суті, його останні удари вийшли одним із вирішальних. Проте я відзначив Брок Бізнес. Сьогодні класно грала команда, віддавала всі сили і перший тайм виграла цілком закономірно. По перерві все ж таки помаранчевим трошки не вистачило свіжості. Абсолютно погоджуюся, не вистачило фізичних сил, але з іншого боку це і дивно, тому що, в принципі, були заміни, ми з тобою говорили про це в ефірі, у команди Брок Бізнес, а Comfort Life більше грав 6-7 одними гравцями. Тим не менш, Comfort Life сьогодні здобуває заслужену перемогу. Comfort Life сьогодні скорочує відставання від Брок Бізнеса у турнірній таблиці до 3 очок. Віктор Пантелейчук, гравець команди Президент, який дуже часто з'являється в місті спорту не лише, щоб пограти за свою рідну команду, а й подивитися футбол за участю інших колективів. Віктор, як тобі цей поєдинок, який щойно завершився між командами Comfort Life і їхнім суперником Брок Бізнес? Добрий вечір, дякую за запитання. Так, дійсно, для мене всі ігри – це як інформаційне поле, тому що я приїжджаю і дивлюсь футбол, і аналізую поведінку гравців як в технічному плані, так і в психологічному. Сьогодні була гра дуже таких майстеровитих футболістів, але ну, команда Comfort Life, видно, вона більш командною грою збалансована, тому їм було сьогодні легше. Євробізнес, да, ще Брок Бізнес, да, вони вибрали таку тактику більш грати від оборони на контратаках. От, ну, завдяки, опять-таки, скажу, що командній грі Comfort Life вони сьогодні перемогли і реалізували всі свої моменти, які були. Ну, і я думаю, що всі голи, які були сьогодні забиті, війдуть в топ-5 найкращих голів туру. На твою думку, що стало сьогодні переломним моментом у цьому поєдинку? Ну, мені здається, що другий тайм якраз був переломний, тому що, опять-таки, це командна гра, командний рух, командна скорість командна, вона додала Comfort Life впевненість, і завдяки цьому вони перемогли. Там всіх на матчі BuildLife, Київ Водоканал. Ну і що, зараз команда Газодорожнє, один з лідерів чемпіонату проти Київводоканалу. Хто фаворит сьогодні? Хто сьогодні здобуде 3 бали?
Ну, я думаю, що питання стосовно фаворита, воно є риторичне. Майже, ну, дійсно, Біллайф претендує зараз на перемогу у цьому турнірі. Хоча команда «Київводоканал» також дуже непростий суперник. Я думаю, в цьому матчі ми переконаємось у всій потужності «Київводоканалу». І матч буде обов'язково цікавим. А твоя яка думка? Ну, сьогодні хотілося б інтриги, але фаворит – команда «Біллайф». На 8-й Владислав Тростянський, 5-й Віталій Харченко, 4-й Вадим Шаманов, 1-й Олександр Шамдан, воротар, і 11-й Віктор Шевченко. Сьогодні немає у заявці на цей поєдинок голкіпера, основного голкіпера Біллайфу Святослава Марканича. І також, я думаю, декілька слів можна сказати і про арбітрів. Проводять цей матч Олександр Гриця і Тетяна Гусакова. Знаємо, що сьогодні є кадрові втрати, і одна з найсерйозніших – це, звичайно, що відсутність Дмитро. Забитий швидкий гол Денисов, розвивається, пробиває і не забиває! Ось так, і легенди не забивають. На ігрову п'ятірку, Євген Задорожний пробив серію з момент, забиває Снігур, і рахунок відкрито. Снігур забиває цей гол на 8-й хвилині ігрового часу. Роман дуже вдало вийшов з заміни, ну і стандарт. На стандарті зараз «Київводоканал» зіграв не кращим чином, і власне майданчику просто вже з півметра розстрілював ворота універсал команди «Біллайф». Зміни зараз відбулися у Сайчі на останній лінії своєї команди. Середина першого тайму у нашому матчі. Можна забивати Денисов. Денисов продовжує марнувати свої моменти. Не забив на настрої, грає Роман Снігурш. І після того, як він забив поки що один гол у цьому поєдинку, контратака від «Київводоканалу» не виходить. Солонина грає вдало у відбирання, але м'яч точнісінько на ногу відлітає. Ну, здається, заводив з такої позиції. Без жодних проблем для голкіпера пробив. Да, все ж таки цей пенальті нереалізований. Зараз момент у «Біллайф». Солонина не забиває. Ну, і просто займається марнотратством. Якщо такий момент він заб'є в складі збірної України, то, чесно кажучи, зараз Денисов також не забиває. Егоїст. Ну, в атаці, але при цьому ми відзначаємо, що в завершальній стадії його практично немає, ось порушення. Хтось Pride Motors, який на 6-му місці розташувався. Дніпру з рахунком 1-2, ще на 5-й позиції розташувався. Солонина б'є, Солонина класно зараз це розряджає свою громаду. Гравець збірної України з футболу 6-6, але в ближню дев'ятку горить суперника. Зараз допомагає «Київводоканалу» тримати інтригу у збітному поєдинку. Ну і знов-таки зараз ні, не спасає Кракович. 2-0 на користь команди «Біллайф», але ну, там вже розстрілював просто Віктора. І, звичайно, що рятувати свій колектив всі 29 хвилин без перерви – це важкувато. Богдан Кириленко відзначився цим голом для команди «Біллайф». Ну, лише ось поліція Києва може попсувати нерви «Біллайфу» у цьому чемпіонаті, поза як у першому колі між собою ці команди зіграли в нічию 1-1. Ще один момент був зараз у Ярослава Телятника. З дальньої дистанції він бив, але фінального свистка Телятник на Албоєва зараз забиває таки «Київводоканал». Олександр Мальона опинився в потрібному місці, в потрібний час. І на 33-й хвилині зустрічі відновив інтригу у цьому протистоянні. Дуже непогано задумав Ярослав Телятник розіграти цей стандарт. І Олександр Мальона доставив м'яча до сітки воріт із активним у чужих володіннях. Постійно віддає передачу, намагається загострювати ситуацію. Може зараз бути момент і гол. Забиває ще один гол команда «Біллайф». І, ну, я думаю, що все. Переможець цього поєдинку вже відомий Владислав Тростянький. На 37-й хвилині матчу робить рахунок 3-1 на користь команди «Біллайф». Недовго була у нас інтрига. І зараз вдається оформити цей гол. Штрафний удар на «Київводоканал». Є постріл! Цим ударом чудово завершився матч між командами «Біллайф» та «Київводоканал». Сьогодні колектив Гензадорожнього виявився сильніше, підтвердив свій статус фаворита і після цієї перемоги очолив турнірну таблицю. Нагадаю, що в першому таймі Роман Снігур оформив єдиний гол. Михайло Денісов жахливо виконав пенальті. Перший тайм прийшов за тотальні переваги «Біллайф», але на перерву команді прийшли за рахунку 1-0. Після відпочинку
Києва намагався дати бій, намагався повернутися до гри, але отримав другий гол свої ворота. І, в принципі, цей м'яч став одним з вирішальних. Хоча колектив Івана Кравця забив ще один м'яч, 2-1. З'явилася інтрига. Ну, у підсумку, останнє слово за BuildLife, за новим лідером чемпіонату. 3-1. Вітаємо BuildLife з перемогою. Михайло Денисов, гравець команди BuildLife. Ну, по-перше, які враження від цього поєдинку? Ну, во-первых, что рад вернуться снова в формат такой футбола 6-6, как бы давно отсутствовал этот турнир. Кучу моментов создали, как бы в конце еще понервничали. Ну, я в целом считаю, заслуженно победили. Такая ситуация. У першому таймі, на старті першого тайму, ти не реалізував пенальті. Це було твоє рішення йти виконувати цей пенальті, або ж командне? Ну, так получилось, что как бы я его заработал, головой пробивал, попал в руку, и как бы вроде никто не проявил инициативу, ну, взял ответственность на себя. Жалко, что не забил, конечно, подвел чуть-чуть коллектив. Было бы легче чуть-чуть с первых минут повести в счете. А на твоєму футбольному шляху ти пограв багато де, чи багато ти пенальті не забивав? Я в основном не бил, только после матчей, если пенальти, а так с игры постоянно. Я как бы центральным защитником был, и пенальтисты были другие люди. Ти сказав, що ти давно не брав участь у цьому турнірі. Які в тебе взагалі враження від сьогоднішнього матчу, від цього турніру взагалі? Ні, тільки самі положительні, позитивні емоції зв'язані з цим турніром, так як мені, ну, подобається такий формат такого турніру 6-6, якби і не міні-футбол, і не великий футбол. Тобто я доволен, я рад, що мене заявили за цей колектив, і я стараюсь приносити пользу. Ну що ж, друзі, черговий матч п'ятниці, черговий матч чемпіонату Києва з футболу 6-6. Наразі Маракана Ліга 1, Трансбут УС. Дві доволі атакуючі команди між собою зустрічаються. Команди, які мають класних, індивідуально сильних виконавців. Олександр, за традицією, твій прогноз на звітне протистояння. Ну, в принципі, УС славиться тим, що це одна з кращих оборон в чемпіонаті. Погоріли сьогодні в складі, погоріли знов-таки в обоймі команди УСТ. Екс-гравець ряду команд Прем'єр-ліги Україна. І, в принципі, це може стати запорукою успіху команди УСТ у звітному матчі. Ну, а з іншої сторони, у Трансбуду сьогодні бачимо ще всіх найсильніших, хто є в заявці. Віталій Мельник розраховує на всіх лідерів. Також два класних голкіпера Негель та Дєнішки. Ну, чесно кажучи, я думаю, що нічия може бути. Результативна нічия, було б цікаво. Але хто буде сильнішим, чи дати це визначити, в принципі, дізнаємося найближчим часом. Гра, як то кажуть, покаже. Тому, друзі, приєднуйтесь до нашої прямої трансляції на YouTube-каналі. І ми зовсім скоро розпочнемо коментувати звітне протистояння. Синьому і одразу до складів команд. Розпочнемо, напевно, що з Трансбут Кудрівки, команда Андрія Голенкова. Отже, Смоловик пробуває Смоловик, і мені здається, що погорілий свою команду, якщо я не помиляюся. Він апелює і сперечається з арбітром. Арбітр буде ВАР дивитися. Ну що ж, він зараз, точніше арбітр, я маю на увазі, приєднається до нашої коментаторської. Негеля, хто буде сильніший в цій дуелі? Ну це удар. Без шансів для Володимира Негеля. 1-0 УС на 16-й хвилині виходить вперед. І вболівальники скандують УС, УС, УС. Прекрасне виконання, ну і класичне, класичне. Так, це можна патентувати фанатам команди УС. Це скандування. Тому, в принципі, я думаю, що наразі воно йде на користь футболу. Романовський пробиває маестро. Тут вже надійно грає. У нас скоро стратегія розвитку подій цього матчу. Наступного році на 14 заб'є команда УС. Ну, зараз у нас Трансбут таку помиляється. Смоловик, і є шанс піти в атаку. Лівим краєм, з лівою удар. Відбувається і постріл Дєнішки. Ну і знов таке. Роман зараз шістки Трансбуту. Ярослава Заворотня. Він поки що не брав собі команди, як буде тренуватися. Саківський. Класний пас. І Смоловик забиває. 1-1. Гол роздягальний від Євгена Смоловика. Рахунок рівний. І все ж таки не витримали хвилини. Хвилини гравці команди. Навіть менше. Можливо, на останніх секундах першого тайму забиває. Трансбут Кудрівка. Бачиш, ми їх критикували. За він навіть достроково поїхав з гри. А тут у нас 2-1. Здається, що це капітан забиває.
Олександр Лисюк, 21-й номер команди УЗ. Відкриває він рахунок на 24-й хвилині гри. Ну що ж, вдруге УЗ виходить вперед у звітному протистоянні. Слухай, мені здається, що УЗ не дуже зручний суперник для Трансбуду Кудрівки. Як ти? А бачимо, що пропустили вже два м'ячі. Зараз заворотний і сейф від голкіпера. Прекрасна. Це на те, щоб, ну, принаймні, за другу позицію поборотися. УЗ пропускає у власні ворота. Поки я вам розповідав про календар. 2-2 Трансбуд Кудрівка. Вдруге рахунок зрівнює. Андрійшин, якщо я не помиляюся, відзначився забитим голом, хоча, здається, я помиляюся все ж таки. Євген Яблунько. Євген Яблунько, так, Романовського. Так. Майстер Романовський відзначається. Зміщується у центральну зону. Романовський! Олександре, як тобі удар? Лічко Кап в столиці. 28-29-30 травня. В очікуванні міжнародники якось і польового гравця спробував себе проявити, але... Воно, тепер же остання атака, можливо, Романовський! Який момент. Не вдалося зараз. Ну що ж, веселий матч, правда, Олександре? 2-2, 4 забити голи, і мені здається, вболівальники точно отримали задоволення від звітного протистояння. Сьогодні в першому таймі команда мінялася забитими м'ячами. По перерві ситуація була аналогічна. Погоріли, дебютував у якості форварда. Ну, я не знаю, чи вдало це вийшло, але тим не менш спробував. За спробу не карають, як то кажуть. Тому я думаю, що ми стали свідками прекрасного поєдинка. Я думаю, що також варто подякувати обом командам за класний футбол. Абсолютно точно. І ми робимо це. Ми дякуємо командам за самовіддачу. І ми нагадуємо, друзі, щоб ви залишалися з нами. Адже попереду ще один матч о 22:00. Сергій Погорілий, гравець команди УЗ, універсальний гравець цієї команди. Сьогодні він зіграв у воротах спершу проти команди Трансбуд Кудрівка. Після цього він ще в полі пограв. Ну, які в тебе враження від цього поєдинку, від першого тайму, де ти грав у воротах, і від другого? Та ні, ну, хороша гра, видите, ребята довольні. Хоча то, що все одно результату не добились. І знову наші ошибки, за наші ошибки нас вже наказали. А від гри ми отримуємо завжди удовольствие, тому що у нас колектив сумасшедший. От від тому всьому пацану. УЗ! Особисто ти задоволений результатом цього поєдинку? Ні, ну ми граємо исключительно на победу, ну, видите, нічия теж. Один бал в копилку. Ми тим більше там боремося за медальки ще, поэтому не собираємося останавливатися. Я думаю, всі зараз побачили, що команда перебуває дуже у чудовому настрої. Яка мета колективу в цьому чемпіонаті завдання? Побеждать в каждой игре и получать удовольствие от игры в гидропарке. А дальше посмотрим. Если будет получаться хорошо, можно и замахнуться там на более какие-то осведомленные уже результаты. Поэтому, а так пока получаем удовольствие. Коллектив замечательный, погода замечательная, получаем удовольствие. У попередньому турі Маракана Ліги 1 зафіксовано такі результати. Комфортлайф Брок Бізнес 4-2, Трансбуд Кудрівка УЗ 2-2, Аргоекспорт Кло 2-5, Канон Олімпік 5-3. Ситуативним лідером Маракана Ліги 1 залишається Брок Бізнес, який має 28 очок. На другому місці Комфорт Лайф 25 балів, на третьому УЗ 21 очко. Серед команд Маракана Ліги 2 зафіксовано такі результати. Дніпро Інтеркарс 1-0, Київ Водоканал Білдлайф 1-3, Прайд Моторс Поліція 2-1, Київ Водоканал КМДА Юнайтед 3-7. Лідерами Маракана Ліги 2 залишаються Білдлайф, Президенти та КМДА Юнайтед. В останніх за часом поєдинках Маракана Ліги 3 зафіксовано такі результати. БРСМ Нафта Адідас 2-2, Гідропарк Домініон 5-0, Сенсум Удар 1-3. Удар і Ковальська помінялися місцями. Тепер Удар очолює турнірну таблицю, маючи 41 пункт, а Ковальська відкатилася на другу сходинку, маючи 40 балів. Третю позицію продовжує охороняти Бранд 33 очки. Уважаємо сообщество людей, влюбленных и фанатеющих футболом. Глубокоуважаемое и особо мне близкое сообщество пляжного футбола и массового футбола Украины и города Киева. Мы не знаем, что будет впереди. Но точно так же мы не хотим и не будем жить вчерашним днем. Важно только, чтобы
происходит сегодня, в данный момент. И думаем, и делаем то, что можем, а будет то, что будет. И я бы хотел обратиться к своим коллегам, акционерам, друзьям, генеральным директорам, директорам по маркетингу, специалистам по рекламе. Ребят, найдите строчки в бюджете в 2021 году и на футбол, на массовый футбол и на пляжный футбол. Мы построили инфраструктуру в Киеве, в частности в городе спорта. Мы сформировали конкурентоспособные соревновательные продукты. Чемпионат Киева по массовому футболу, чемпионат Киева по пляжному футболу. Мы имеем статусный международный проект, зарекомендовавший себя уже в мире и в Европе. Кличко Кап. Это наш магнит, это наш авторитет, который притягивает дополнительные возможности. Мы имеем международный контракт с Всемирной Федерацией пляжного футбола, которая позволит нам в 2021-2023 годах провести значимое событие в Киеве на территории гидропарка. С нами доверие Украинской ассоциации футбола и поддержка Киевской городской государственной администрации и Министерства молодежи и спорта Украины. Маркетинг творит чудеса. И моя текущая цель – это зарядить вас энергией, зажечь и объяснить вкратце буквально аргументы, а почему же надо вкладываться в массовый и в пляжный футбол в 2021 году. Ну, во-первых, социальная ответственность. Каждый из нас имеет такую потребность. Футбол, игра в футбол укрепляет иммунитет. Но что может быть лучше и важнее здоровья коллектива и корпоративного духа сплоченного? Такие вещи двигают нас вперед. Умеренные бюджеты. Ну, массовый все-таки спорт и футбол это не профессиональные. И, конечно, затраты не такие большие, как в профессиональном футболе, в профессиональных клубах. Но эмоция от игры, от полученного результата и от побед, она, поверьте, она одинаковая. Интерес телекомпаний и средств массовой информации, созданный городом спорта, телевизионный пул трансляций в 2021 году. Качественная и удобная инфраструктура. Центральная часть города Киева, рекреационная зона, гидропарк, ноль бетона и ноль выхлопных газов. 120 гектаров чистого воздуха в центре Киева. Именно здесь находится база город спорта. И здесь хочется играть, и хочется побеждать. Добро пожаловать к партнерству в 2021 году. Менеджмент моих компаний всегда в вашем распоряжении. И мы работаем для вас, мы играем для вас. Мы хотим вместе с вами стать чемпионами мира. Всего самого хорошего и наилучшего. Встречаемся на футбольных полях, и победит, и пусть победит сильнейший.